25 років – немалий строк. Воїни-афганці вже навіть не розраховували на отримання житла. Проте виділення двох квартир – свідчення того, що влада опікується проблемами воїнів-інтернаціоналістів. За рахунок підтримки нашого губернатора Сергія Миколайовича Рижука і, перш за все, соціальних ініціатив нашого президента, нам вдалося хоч трішки, але вирішити питання. А в подальшому будемо жити, і будемо працювати, і будемо вирішувати питання максимально соціального характеру воїнів-інтернаціоналістів. Ключі від квартир сім'ям воїнів-афганців вручали представники Романівської райдержадміністрації та Департаменту праці та соціального захисту населення Житомирської облдержадміністрації, які доклали максимум зусиль, щоб мрія воїнів-інтернаціоналістів здійснилась. Сьогодні вперше на теренах Романівського району ми вручаємо житло для двох сімей воїнів-афганців напередодні святкування Дня виводу військ із Афганістану. І саме ці квартири є підтвердженням того, що зусиллями всіх гілок влади, як обласної, так і місцевої влади, а також використовуючи і виконуючи соціальні ініціативи президента, можна зробити все, аби було тільки бажання. Мені дуже приємно відмітити, що із всіх коштів, які надійшли в нашу область, ми використали всіх їх за призначенням, і це дало нам змогу закупити 9 квартир для воїнів-афганців, які перебували на черзі для забезпечення житлом. Мені також приємно відмітити, що ми найбільше в державі Україні закупили житла для даної категорії громадян. Сергієм Миколайовичем Рижуком було підписано розпорядження про те, що ми були розпорядником коштів обласного рівня і департаментом праці та соціального захисту населення здійснювалися всі процедури закупівлі житла. І на сьогодні ще ми очікуємо проведення сесії у місті Житомирі, у місті Бердичеві, Новоград-Волинську, Коростишеві і після цього ми зможемо також і по інших районах і містах вручити дані квартири тим людям, хто своєю звитягою їх заслужив. Воїни-інтернаціоналісти та їх сім'ї одержали одно- і двокімнатні квартири в Романові. Вони цілком облаштовані і не потребують ремонту. У капітана запасу афганської війни Петра Боброва четверо дочок. Вже є і внуки, і, звичайно, нове житло їм вкрай необхідне. Сьогодні виходить такий щасливий день. Чому? З 90-х років по кабінетам ми не бігали. Молча працювали, ростили дітей. Ну і навіть как бы не надіялися, що коли-то таке буде. А зараз все прекрасно. Якраз от маленький внучок должен з'явитися на світ. Якраз для них буде квартира. Ми вже постараємося самі пожити для себе віддільно. На черзі щодо поліпшення житлових умов в області перебувають більше 300 сімей воїнів-афганців. Сподіваємось, що вони дочекаються свого ордера на житло.